прийнята програма про продукти 9 грудня сесії обласної ради і розпочалися її 15. Що ми бачимо? Треба зупинитися на деяких цифрах, щоб зрозуміти основний стан справ зараз з інвестиційної діяльності на території нашої області. Капітальні інвестиції. Як ми бачимо, незважаючи на пандемію, яка ми зараз, так, складена все, але ми маємо третє місце серед регіонів України за рейтингом Міністерства регіонального розвитку громад та території України. Це третє місце за інвестиційним розвитком та зовнішньоекономічним концентрацією категорії. Це стосовно всього. У нас четверте місце за обсягом освоєних капітальних інвестицій серед регіонів України. Якщо дивитися по роках, ви бачите, так, 17-му році нам було 15 мільярдів, далі 17, 22 у 19-му, зараз ми маємо 21 мільярдів. Зниження у нас є,